Знаєте, страшно мати неписьменний уряд, страшно мати цинічний уряд, але от мати безхребетних чоловіків, без честі, без совісті, без погонів – це страшно. Ви є залежними і боязливими від цієї влади, і це ви створили цього колоса на глиняних ногах Януковича, якого ви боїтеся смертельно. І оце все сьогодні лепечете тут, вибачте, хлопці, на слові, щоб захистити себе. А Майдан захищає дійсно не опозицію, тому що там немає принципів, прізвищ, там є принципи і ідеологія.